І ще така інформація, ми запрошували одного з найбільших фондів України, фонд «Відродження», але «Відродження» має провести власну презентацію, у них дуже багато програм. Власна презентація «Відродження» буде проводити у Харкові в червні місяці. Це так для загального відома. Слідкуйте за новинами, я кажу. Зараз я запрошую зробити презентацію, представницю Всеукраїнського благодійного фонду «Крона» Ларису Сідєнь. Цей фонд є особливим, тим, що його засновником є бізнес, тобто бізнесова корпорація, компанія «Ніка Інтернешнл», яка є дистриб'ютором «Міцубіші» в Україні. Ну, більше вам розкаже пані Лариса. Добрий день, мені дуже приємно сьогодні бачити всіх і приємно, що запросили, тому що це насправді можливість поспілкуватися. У нас мало таких можливостей розповідати і спілкуватися вживу, обмінюватися точками зору і давати відповіді на ті питання, які виникають, от, ну просто наживо. Трошки хочу поправити. Слайди змінюються автоматично, але це не страшно. Всеукраїнський благодійний фонд «Крона» – це національний фонд, не міжнародний. Працює на території всієї України і є, да, дійсно корпоративним фондом, але українського бізнесу. Я поправлю, не «Ніко Інтернешнл». Це група компаній «Ніко», це крупний український національний бізнес. Ну, найбільш відомий – це автомобільний, імпорт автомобілів «Міцубіші», так, це правда. І цей бізнес формує основну частину фонду, яку ми розподіляємо на вирішення певних соціальних проблем. І місія фонду – це саме надання ресурсів для вирішення цих найбільш актуальних проблем в громаді. В першу чергу більше ми акцентуємо на проблемах дитинства. Також ми вбачаємо свою місію в розвитку системної, ефективної благодійності і корпоративної соціальної відповідальності. Фонд «Крона» був створений у 2007 році. І починаючи з цього року, ми працюємо, застосовуємо, точніше, різні інструменти для того, щоб вирішити проблеми, більше спрямовані на попередження виникнення соціальних, таких гострих соціальних проблем в середовищі дітей і сімей, які мають проблеми. Намагаємося працювати на це попередження, ніж потім вирішувати вже ті проблеми, які виникли. Для нас дуже важливі інструменти, які ми використовуємо. Це соціальні інвестиції. Є у нас також програма через венчурне фінансування, ми надаємо послуги. І програма грантова, ми надаємо гранти неурядовим організаціям. Тобто фонд або самостійно сам виконує, реалізує певні програми, або через кваліфікованих, спроможних виконавців вирішити ті чи інші проблеми. І тут презентовано кілька наших програм. Значить, оце програма «Мій затишний дім» – це програма, яка використовує саме соціальні інвестиції. Було здійснення реформування, перебудова в одному з інтернатів Чернігівської області в селі Комарівка, перебудова корпусів таким чином, якби на далекоглядні цілі. Якщо коли буде відбуватися реформування і розукрупнення інтернатної системи, ці будинки можна використовувати як будинки сімейного типу або соціальні гуртожитки. Зараз діти там проживають, але це вже зовсім новий формат життя і навчання цих дітей, який відмінний від тієї системи, тієї практики, яка була до цих пір. Інша наша програма – центр реабілітаційної верхової їзди в Криму. Ця програма підтримується вже механізмом венчурного фінансування. Починалася вона з гранту, який надавався неурядовій організації. Коли організація виконала проєкт і довела результати, конкретні результати, і ми побачили ефективність методу, ми підтримали її, це вже довгострокова підтримка.
для того, щоб вивести ці послуги на ринок, для того, щоб розвинути професійну базу і надати можливість саме цим послугам завоювати справедливо для цього методу завоювати нішу для того, щоб здійснювати реабілітацію дітей з різними порушеннями, там ДЦП, аутизм, синдром Дауна, сколіози і так далі. Ця програма розширяється. Ну і така, що більше цікавить всіх сьогодні, це програма «Особливі діти», це грантова програма. 2007 року ми оголошували 3 конкурси. Було. Гранти надаються неурядовим організаціям, сервісним неурядовим організаціям, які мають досвід і вже не один рік реально працюють надаючи соціальні послуги вразливим групам дітей, сім'ям ризику і так далі. В цьому році, точніше в 2010 році, такий конкурс ми оголошували спільно з антикризовою гуманітарною програмою Міжнародного фонду відродження. І за, ну, якби за 3 роки конкурсів ми взагалі підтримали, ну, не так багато в порівнянні з тим ж самим фондом відродження, але для Національного фонду це для нас немало. 52 проєкти неурядових організацій, які успішно були реалізовані. І серед них є проєкти і харківських організацій. 2 роки ми підтримували, я бачу тут наших виконавців. 2 роки ми підтримували послуги організації «Право вибору». І в цьому році ми підтримали центр раннього втручання і послуги розвитку, послуги навчання персоналу Харківського обласного будинку дитини на надання саме послуг попередження відмов батьків від дітей раннього віку. Ну, про що хотілося наголосити. Ми оголошуємо цей конкурс відкрито, тобто ми не використовуємо, у нас немає такого інструменту, як відкриті двері, наприклад, да, коли можна подавати на протязі будь-якого періоду. Тільки в ті часи, коли конкурс оголошений, термін виконання проєкту може становити не більше 1 року. Ну, а обсяг гранту, він оголошувався для кожного конкурсу окремо, ну, було до 100 тисяч гривень, в принципі. І саме головне, на що ми робили акцент, це безпосереднє надання послуг. Для нас дуже важливо були конкретні дії, конкретна робота з клієнтами, з тими вразливими групами, які є нашими отримувачами, нашими реципієнтами, яких ми бачимо, да? Це діти, діти з особливими потребами, діти з малозабезпечених, з неповних сімей, діти-сироти, позбавлені батьківської опіки і сім'ї, які виховують дітей, ну, тобто кризові сім'ї, так їх можна назвати, які виховують дітей там, з порушеннями, знову таки, малозабезпечені і так далі. Хоча у нас були програми, які спрямовані і на допомогу людям похилого віку, ну, а власні програми – це, скоріше, розвиток інфраструктурні зміни, які відбуваються або в соціальній сфері, той самий мій затишний дім, або проєкт «Точка життя» – це такі системні зміни в сфері охорони здоров'я, а саме в системі медичної допомоги дітям, які хворі на рак крові. Ну, це була наша така власна програма. Ну, якщо у вас є питання, я з задоволенням на них відповідаю. Дуже приємно вас бачити. Мене, чесно кажучи, особисто дуже зацікавила програма щодо важкової їзди, яка дійсно, наскільки я зрозуміла, в Криму. Так? Власне, а ще в якихось інших регіонах вона реалізується чи ні? Чи лише в Криму у вас була яка така цільова категорія? Ні, цільова категорія і іпотерапія підтримується, до речі, через грант. Цього року підтримана програма іпотерапії в місті Тернополі, так само. Але саме та програма, яка в Криму, вона вже зараз фінансується не через механізм надання грантів, а це вже наша, ну, як би, власне, я говорила, це венчурне фінансування. Тобто спочатку це виконувався проєкт, був грант. Організація довела свою спроможність, довела
надала результати фактично цієї методики, коли ми побачили, що там все відбувається професійно, що є результати, що є клієнти реальні, що є зміни, ми підтримали ну, на кілька років. Да? Тобто ми її фінансуємо кілька років. А через грант от в цьому році підтримано ще в Тернополі. Так само, тому що ну, в принципі ми зацікавлені в розвитку цієї методики і її становлення, я вже говорила тут, ну, щоб вона використовувалася на більш визнаному рівні, так сказати. Можна, в мене питання. Враховуючи той досвід, який у вас був, хотілося б, може, більш чітко ваше уявлення про ідеального, про ідеальну організацію, яку б ви підтримали в реалізації проєкту. Зрозуміло, що у кожного буде своя, але наявність досвіду, бо мова йде ж не просто про тренінг і так далі. Це перше питання. А друге, я не побачив бажано якісь би координати, і чи є у вас якась чітка форма надання заявки, чи це все в вільній формі? Дякую за питання. Дійсно, відбір організацій ну, для нас дуже важливо – це спроможність організації. І для цього ми, коли оголошуємо конкурс, серед критеріїв, хто може подати заявку, ми, наприклад, зазначали, що організація, яка працює в цій сфері, наприклад, з дітьми з інвалідністю, не менше 3 років. Це дуже для нас важливо. От, ну, чесно, мені дуже хотілося про це поговорити, тому що, напевно, всі донори стикаються з цією проблемою. Останній конкурс, який спільно з антикризовою гуманітарною програмою виконувався, так само ми визначили, зазначили цей критерій, але були організації, які подавалися ну, зовсім молоді, щойно створені, наприклад. Да? І, ну, начебто і проєкт непоганий, да? Начебто ідея, і написали. Але організація не працювала з цією категорією. Крім того, я ще була експертом в деяких інших фондах, в деяких інших програмах, і ту саму проблему я помічала, що організація, яка може займатися всім подряд. Тобто для фонду Крона це не є прийнятним. Ми намагаємося, щоб організація мала цілісне бачення, чим вона займається, хто є її клієнтами, куди вона йде, як вона через це йде. А організація, яка вчора займалася інвалідами, сьогодні вона буде займатися там вирішенням екологічних проблем, а завтра там люди похилого віку, а післязавтра ще. Тобто організація працює під оголошені пріоритети тих чи інших фондів. Так, ця проблема сьогодні спостерігається в громадському секторі і ну, для фонду Крона це не... Якби ми не приветствуємо. Да? Тобто ми намагаємося підтримати організації, які мають серйозний досвід. Не буду кривити душою, так би мовити, і говорити, що ми не підтримуємо організації кілька разів, одну і ту саму. Цей факт є, але це тільки стосується тих організацій, в яких ми дійсно впевнені, побачили, що ця організація спроможна, що ця організація дуже ефективно працює, що вона абсолютно правильно, відповідально звітує, що вона працювала без порушень і правильно використовувала кошти. Для нас це дуже важливо, тому що ми теж звітуємося перед нашими інвесторами за те, що ну, за кожну копійку. І чому ми відібрали саме цю організацію. Стосовно форми, так, у нас є розроблена спеціальна форма заявки, і вона завжди подається разом з оголошенням про конкурси, як це роблять всі інші фонди. Ну, стосовно, да. Координати сайту. Стосовно координатів сайту, я, на жаль, їх не записала, вже тут немає. Просто, якщо вам цікаво, можна набрати в поисковике ВБФ Крона, ВБФ Український благодійний фонд Крона. І зразу ви побачите наш. Чи питання? Все, дякую. Все. Тоді подякую.